Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції знову загострилась. Дещо знизивши свою активність вчора в день, російсько-терористичні бандформування значно пожвавішали у темну пору доби. Впродовж минулої доби бойовики 35 разів порушували умови перемир'я вздовж усієї лінії розмежування сторін. Найбільше випадків застосування противником зброї зафіксовано на Донецькому напрямку. Зокрема, біля самого Донецька знову під вогонь загарбників зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапили Піски, Опитне, Авдіївка, дещо північніше – Верхньоторецьке. Наші позиції біля Мар'їнки бандити обстріляли з ручного протитанкового гранатомету, а біля Красногорівки з напрямку окупованої Старомихайлівки працював ворожий снайпер. Не припиняються збройні провокації з боку незаконних збройних формувань і біля Горлівки. Застосовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети, окупанти намагались провокувати наших захисників на відкриття вогню у відповідь в районі Новгородського, Зайцевого та Майорська. Східніше, біля Світлодарська, зафіксовано застосування бойовиками великокаліберних кулеметів та снайперів біля Луганського. На тій же ділянці бандити спробували перевірити пильність наших воїнів поблизу Семигір'я. Ворог був вчасно виявлений в результаті короткого бойового зіткнення із застосуванням стрілецької зброї, нападники відступили. Неподалік Троїцького, ще на кордоні Донецької та Луганської областей, кремлівські найманці пристрілювали 82-мм міномет. І знову неспокійно на самій Луганщині. Пізно ввечері по опорних пунктах українських підрозділів біля Кримського підконтрольні Російській Федерації організовані злочинні угрупування відкрили вогонь із гранатометів, а також мінометів калібру 120 мм, застосування яких заборонене попередніми домовленостями про деескалацію конфлікту.